Ну, давайте спочатку про московську частину візиту. На вашу думку, на яких темах сторони зійдуться і щось спродукують, що можна буде обговорювати як результат? Це Білорусь, можливо, якесь пом'якшення німецької політики по відношенню до Лукашенка. Це Афганістан, де, можливо, Німеччина буде вітати, не заважати, не знаю, не коригувати російську позицію, які хочуть з Талібаном вибудовувати якісь конструктивні відносини. Чи, можливо, це тема України і тема Донбасу? Я думаю, в першу чергу, це тема Навального. Сьогодні годовщина, як його отравлення. І президент Франції теж по цьому поводу було заявлення недавно, що потребування у нього освободити. Тому в першу чергу на цю тему буде Меркель говорити. Вона непосредственно участвувала в його судьбі, навіщала його в больниці. Тобто для нього це вопрос личний в некоторій степені. Звісно, я думаю, будуть обсуждати тему України, тему Донбасу, тему Северного потоку. Что конкретно, ну это, знаете, мы занимаемся гаданием на кофейной гуще, мы не можем сейчас это сказать. Ну, понятно, что месседжи какие-то она привезет и для Зеленского. Совершенно согласна, что, конечно, Меркель не может гарантировать, тем более она уже уходящий политик, от нее уже мало что зависит. С Меркель точно не стоит обсуждать членство в НАТО. Но вообще эту тему, с учетом того, что открывается Северный поток 2, вот Зеленский может привязать и как бы говорить о том, что нам нужны какие-то безпековые гарантии в этом плане. А яких гарантій тоді можна було би добиватися, домагатися? Чи є у президента Зеленського, на вашу думку, конструкція, яку б він міг запропонувати і погодити з Меркель? Окрім, до прикладу, інвестицій в нашу зелену енергетику, бо частина експертів говорять, це також така обіцянка, яка невідомо, чи взагалі нам буде корисною, бо інвестували в нас деякі бізнесмени в зелену енергетику і тепер не отримують прибутків. Слишком большого значення цьому візиту, тому що Меркель – це її фактично останній прощальний вояж. Просто она уже прощается. Уже этой осенью будет другой канцлер Германии, с которым Украине придется устраивать отношения. И это вот скорее вот прощальные напутствия. Но это очень Меркель выдающийся, опытный политик, очень умный. И я думаю, что общение с ней в любом случае пойдет Зеленскому на пользу. Она стояла у истоков Минского соглашения. Она хорошо знает и Путина, и понимает Байдена. И в любом случае, то есть я не жду больших результатов от этой встречи, потому что опять-таки уже Меркель уходит. Но в любом случае она для Зеленского будет очень полезна. Долучимо.